Міський будинок культури на сьогодні продовжує бути центром національно-дозвілевої та просвітницької роботи в місті. Не дивлячись на складне сьогодення, тут збережені і працюють всі творчі колективи. Любов до національного мистецтва дбайливо передається підростаючому поколінню. Після школи я люблю завітати в міський будинок культури. Мене тут всі знають і люблять. Мені подобаються концерти з піснями і танцями. На сцені виступає козацький гурт «Загра». Люблю їхні пісні. І ще є колектив сучасного танцю «Аїша». Назва складна, але дівчатка гарні. А тепер мій улюблений колектив. Мене тут зустрічають з посмішкою та пригощають цукерками. Це хор ветеранів. Люблю українські народні танці. Вони запальні і веселі, тому я часто буваю на репетиціях. Танцювального колективу «Надія». Зараз вони танцюють в підвалі, бо тривога. Є ще танцювальний колектив «Діамант». Теж круто танцюють. Тут всі мої друзі. Колектив «Барви». Барви, тому що я яскраві. А це мій дитячий театр. Називається «Калейдоскоп». Тут мені подобається займатися. Зараз ми ставимо виставу «Коза Дереза». Ми закладаємо в маленьких душах зерно любові до української культури, що проросте золотавим колосом великої любові і поваги до України, української державності, національних і людських цінностей.